Під час вирощування картоплі не лише колорадський жук завдає клопоту городникам. Причиною неврожаю другого хліба може бути забур'яненість посадок. Щириця, різні гірчаки та будяки, миші й тощо мають розвинену кореневу систему, потужний імунітет до місцевих хвороб та шкідників. Бур'яни швидко пригнічують посіви, зменшуючи врожай від 30 до 50%. Це прямі конкуренти культурним рослинам, тобто картоплі. Відповідно, бур'яни використовують не лише поживні речовини, але і вологу. Вологу, якої буває критично дуже часто недостатньо. Особливо в нашому регіоні, коли бувають нерівномірно розподілені ці опади. Для захисту посадок картоплі від бур'янів проводять як механічні заходи, так і хімічні. Механічні – це ми, коли проводимо прополювання тих наших ділянок, на яких вирощується картопля. А хімічні – це коли ми застосовуємо сучасні гербіциди для контролювання бур'янів. Очистити посадки картоплі від бур'янів без використання хімічного способу практично неможливо. Виробникам сільськогосподарської продукції, що вирощують картоплю у промислових масштабах, добре відомий препарат «Варяг». Він ефективно захищає від однорічних злакавих і дводольних видів бур'янів. Віднедавна став доступним для захисту коренеплоду на невеликих площах. Препарат «Варяг» тепер можна придбати у дрібній упаковці під торгівельною маркою «Аптека садівника». Препарат «Варяг» – це той препарат, це той ґрунтовий гербіцид, який ми застосовуємо, вносимо відразу після висаджування картоплі. Це передбачає внесення на ґрунт, на поверхню ґрунту робочого розчину, в який входить як і сам препарат гербіцид, так і вода. І, відповідно, після застосування цього гербіциду ми створюємо, так би мовити, екран з ґрунтового гербіциду, який захищає картоплю від бур'янів, тобто бур'яни не з'являються. 5 днів тому на цій присадибній ділянці господарі висадили бульби картоплі. Саме час до появи сходів обробити ґрунт гербіцидом. Гербіцид «Варяг» вноситься оприскуванням на поверхню ґрунту після висадки картоплі через 3-4 дні з нормою 40-45 мл. На 2-3 літри води з розрахунку на 1 сотку. Одягнувши засоби індивідуального захисту, готуємо робочий розчин. Тепер рівномірно обробляємо картопляну ділянку. Важливо, аби ґрунт був достатньо зволожений. За цієї умови дія гербіциду буде ефективнішою. Препарат добре зв'яжеться з ґрунтовою вологою, утворюючи захисний екран, що знищуватиме бур'яни при проростанні. А чому 2-3 літри води? Якщо ми говоримо за більш таку посуху, то ця значима норма води має бути максимальною, тобто 3 літри. Якщо у нас достатньо, недавно були дажі, достатньо вологий ґрунт, то можна обмежитися 2 літрами. Препарат «Варяг» вноситься один раз на рік до появи сходів. Він не шкодить бульбам картоплі, має подовжену дію і може стримувати кілька хвиль бур'янів. Гербіцид «Варяг» він захищає від основних розповсюджених бур'янів для нашого регіону. І в першу чергу це злакові бур'яни та дводольні бур'яни. Серед них, в тому числі, через те, що у нас дуже розповсюджена амброзія, як дводольний бур'ян дуже шкодочинний, та різні гірчаки, то цей гербіцид ефективно використовувати проти цих зазначених шкідливих бур'янів. Після оприскування ділянки ґрунтовим гербіцидом утримайтесь перші 30 діб від підпушування, підкопування, словом, від будь-якої механічної обробки ґрунту, бо порушиться той захисний шар, що стримує проростання бур'янів. Придбати гербіцид «Варяг» можна у спеціалізованих садових магазинах та на сайті аптека-садівника.ua.